Пані Марія в 90-х працювала в колгоспі зоотехніком. За кілька років жінка пішла в декретну відпустку, під час якої зайнялась виготовленням сувенірів. Згодом це виявилось справою життя, якою займається вже протягом 20 років. Самі виробляємо сувеніри з кераміки, з різьби по дереву. З 97-го пані Марія продавала свої власні вироби у Мукачівському замку. І справи нібито йшли добре, доки в травні цього року жінці та її колегам по бізнесу не наказали покинути територію і розірвати договір оренди. Мовляв, в замку планують робити реконструкцію. Ніяка реконструкція не проводиться, нас просто вигнали, а музей як залишився, так і залишається. Ніяких ремонтних робіт не проводиться на даний час. Таким чином, 11 підприємців, які роками торгували в замку сувенірами та іншою продукцією, опинились на вулиці. Нас 11 підприємців на замку платило замку кожного місяця десь в пределах 75 тисяч оренди тільки замку. Я вже не рахую, що ми платили налог у міськвиконком від цих підприємців. Ми держали, скажімо так, робочі місця, чоловік 15 мінімум то у нас працювало. За словами вже колишніх бізнесменів, ніяку реконструкцію в замку не проводили, а їх місце вже облюбували інші торгаші. Ну і з неофіційних джерел нам стало відомо, що в замку, окрім офіційної орендної плати, людям пропонують сплачувати ще й по $500 з торгового місця, так би мовити, на потреби керівників Мукачева. Ну і нібито займається вирішенням цих питань Мар'яна Дерев'яник, головний спеціаліст відділу планування доходів бюджету, грошового обігу, цінних паперів та питань нових форм господарювання фінансового управління. Так це чи ні стверджувати не беремося, власне, більше про це знають причетні до справи. Відкривається то. Точка, я чув, вже нова, яка є, йшла не, не. Я знаю, що якщо точку відкривати, якусь торгову на замку, то треба мати, де це ж якась процедура повинна бути. Має бути конкурс, має бути, як це положено, це по юридичній основі. Ніхто нічого не знає, але точка відкрилась, поки на даний момент вона ще не робить, але вже товар уже там. Підприємці вже кілька місяців оббивають пороги міської ради, але результату поки жодного. Нам обіцяли будиночки, обіцяли місця. В тому магазині, де я орендувала, тепер відкривають свої магазини. Хоча нам, коли ми освобождали магазини, нам казали, що там будуть музеї. Я так знала, що в нас там музеї. Не захотів розмовляти директор замку і журналістами М-студіо, сказав, що улюблену фразу працівників міської ради «пишіть запит». Будь ласка, давайте офіційний запит, я на всі питання вам відповім. Ну а поки підприємці чекають будь-якої відповіді від керівництва замку та міської ради, намагаються реалізувати товар при дорозі у підніжжі архітектурної пам'ятки. Чому саме тут? Адже вся продукція в них тематична, про замок, і продати її інде вкрай складно. У мене товара десь на 400 тисяч стоїть, і я на даний період його не маю ніде реалізувати. Але й тут спокою продавцям не дають. Встановлені на бастіоні камери все бачать. Не встигають люди розкластися, як одразу приїжджає муніципальна міліція. Не встигаю розкластися, вже муніципальна поліція, вже замдиректора Синявський визиває їх і прямим текстом говорить, щоб нас звідти виганяли. І поки я не складуся, доти вони від мене він не відстають. От пані Наталія вже сплатила за це не один штраф, другий адмінпротокол муніципалів планує оскаржувати уже в суді. На нас викликали муніципальну поліцію неодноразово, один раз я ж сплатила штраф, а тепер другий. Ще не знаю, адмінкомісія має бути, а як воно буде, я не знаю. Якщо зараз адмінкомісія вирішить, що я маю сплатити штраф, я буду подавати на них суд. А в суд, за словами юристів, подавати все-таки потрібно, адже штрафи муніципальна міліція виписує незаконно. Буду вынужден рассекретить решение судьи Куцир, которое было вынесено еще 6 октября. Я могу сказать, что на сегодняшний день все протоколы, которые составляет муниципальная милиция, незаконны. Это следует из статьи 255, часть 2 Кодекса об административных правонарушениях. Там написано четко, что осуществлять такие функции, как составлять протоколы, может быть только посадовая особа, уполномоченная на это выконавчим комитетом. Сотрудники муниципальной милиции до посадовых особ у нас никак не дотянут. Потому что это муниципальное создание, там даже само по себе название говорит, что коммунальное предприятие. А в комунальному підприємстві є работники. Нагадаємо, муніципальна поліція утримається коштом платників податків Мукачева, в тому числі і таких дрібних підприємців, як героїні нашого сюжету. Вже на наступний бюджетний рік муніципали на своє утримання просять щонайменше 7 мільйонів гривень, аби воювати з тими, хто їх утримує.